два замість чотирьох. В Олександрії удвічі зменшилася кількість закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування. Наркодиспансер об'єднують психіатричною лікарнею, а шкірвень диспансер з онкодиспансером. Таке рішення прийняла засновник обласна рада. Чим це викликано, ми дізнаємося у керівників закладів. Реорганізація закладів – наслідок реформування галузі, зокрема в частині фінансування з боку Національної служби здоров'я. Контракт з нею у шкірно-венерологічного диспансеру закінчився 1 квітня, адже заклад мав єдиний пакет послуг – амбулаторно-поліклінічна допомога. Раніше можна було робити з одним пакетом, але в цьому році вони заключили договір, в кого один пакет, тільки до 31 березня. От, а з 1 квітня вже договір вони не заключали, в кого один пакет був. Аби залишити в громаді шкірно-венерологічну службу й онкодопомогу, обласна рада, як засновник закладів, вирішила їх об'єднати. Хоча фінансовий стан обох підприємств критичний. Це приєднання зовсім бідного до бідного. Ну, будемо говорити і називати все своїми іменами. Наша громада нічого не втратить, мається на увазі в якості надання медичних послуг по направленню шкіряних і венерологічних захворювань. І це, в принципі, як для громади, це основна, ну, основна мета цього приєднання. З цією ж метою, аби зберегти медичні профілі, було прийнято рішення щодо реорганізації Олександрійського наркодиспансеру шляхом приєднання до психіатричної лікарні. Хоча заклад має два пакети послуг – амбулаторна допомога та замісна підтримувальна терапія. Додаючи свої пакети до пакетів психіатричної лікарні, можливо, це зможе якось реанімувати фінансову ситуацію обох закладів. Хотілося б зберегти структуру, щоб ми не розчинилися, ну, там, десь якимись кабінетами, потім лікарі звільнилися, тому що змінилися умови праці, і все загубилося. Реорганізація передбачає скорочення. Кого саме воно торкнеться, остаточно не вирішили. Втім, основна частина медперсоналу буде працевлаштована. Два лікаря і одна медсестра – це в онкологічний диспансер перейдуть. Одна лікар і одна медсестра в дитячу лікарню вже перейшли. Я як керівник, моя посада скорочується, ну і по віку я вже піду на заслужений відпочинок. У приміщенні онкодиспансеру виділяють ціле крило з окремим входом для розміщення шкірно-венерологічного відділення. Туди ж перенесуть лабораторію. А от змінювати розташування лабораторії наркодиспансеру не бажано. Це в нас хроматограф, він призначений для визначення наркотичних речовин у сечі. Щоб перенести оцю всю кімнату, це треба додаткові, як кажуть, вкладення. Справа в тому, що це налаштували у нас інженери з Києва. Вони це все обладнання. Але потім, коли ми будемо його переносити, там цілий пакет вимог. У приміщенні наркодиспансеру облаштована кімната для приймання замісної терапії з окремим входом і бункер для зберігання наркотичних речовин. Залишаться вони тут чи будуть перенесені до психлікарні, поки не вирішили. Фінансування – критичне питання для всіх закладів. І без додаткових коштів з обласного бюджету його не вирішити. Нас цікавить фінансова допомога, яка ще допомога нам потрібна. А чи вона буде, я так не сподіваюся, особливо, чесно кажучи. І буде дуже складно. Навіть вивільняти людей їм треба заплатити. Треба брати десь кошти. Керівники всіх закладів сподіваються, що невдовзі в Олександрії буде створена кластерна лікарня. І тоді кожен профіль матиме окреме відділення. Головне зараз зберегти кадровий потенціал, наявне лікувально-діагностичне обладнання та матеріальну технічну базу. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СІБІН.